Доброго дня! Я вас всіх вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І, як завжди, я вам пообіцяла, сьогодні у нас відповіді на запитання. Відкриваю всі ваші запитання, які ви мені написали, і будемо дивитися. Напевно, перше запитання, яке взагалі сьогодні всіх турбує. А що ж там за 9 колець презентував Путін, що це за такий властелін колець, і що стоїть, що він хоче, що це за посил. Тим більше ми пам'ятаємо, що в Путіна у нас магічне бачення, і він весь час, якби то в його шамани, то в його ще там хтось. Так що давайте подивимось. Для чого взагалі Путін подарував всім оті 9 колець? Для чого він їх подарував? Що закрив він від усіх тим, що подарував ці кільця? І якщо воно спрацює, то що буде тим людям, які візьмуть ці кільця? Ну, тут без магії не обійшлось. І хто мене знає, ті добре знають, як я відношусь до магії. Чи був якийсь зроблений обряд? Був. І для чого він зробив, це взагалі цікаво. Для того, щоб вони його боялись. Так що, якщо ви думаєте, що так собі просто Путін це все робить, тут перше для того, щоб боялись, а інше, щоб вони були йому опорою, щоб вони на нього працювали. І люди, які візьмуть оці кільця, вони будуть слухати тільки конкретно Путіна. Ну, хто б сумнівався. Так що тут такий магічний посил є. Хороша новина, що написали, що тільки Лукашенко вдів це кільце, а всі останні їх прийняли, але там їх поклали десь від гріха подалі. Инна пишет: посмотрите, будет ли Ермак выдвигаться в президенты. Ви знаєте, наскільки я розумію, що по всім даним буде. Так що видвигатися він буде. Так, скажите, пожалуйста, восстановят ли город Лиман Донецкой области и смогут ли люди вернуться к прежней счастливой жизни, как это было до войны? Лиман. І чи повернуться? Ну, Лиман у вас будуть 100% відбудовувати. Давайте подивимось, як його будуть відбудовувати. Будуть відбудовувати, там буде приблизно така картина, що десь на розкачку приблизно рік, а потім тільки через рік його почнуть відбудовувати. Там буде план міста і це все согласовано, тоді буде рік. Який він буде на рівні, потім нам дають карту зірка. Карта зірки говорить, що це буде дуже красиве, надзвичайне місце. Знаєте, місце, яке буде все світитися, все, яке буде приваблювати увагу, так що все буде добре. Чи повернуться люди в місто Лиман? Не зразу, але будуть повертатись, там у вас буде 2 хвилі такого повертання. Одне, що люди, які були недалеко, повернуться, а потім через певний час почнуть люди вже здалека повертатися. Так що будуть повертатися люди саме в Лиман. Так, Віка пише, ще й закрила своє повідомлення. А як же перемога Україні в березні-травні, як ви говорили? Щось у Рашки на ці місяці дуже войовничий і непоганий прогноз. Ну, пані Віка, це прогноз для Рашки. І я вам сказала, що там починається щось на кшталт громадянської війни. Так що це такий доволі цікавий прогноз для Росії.
а хто їм боронить воювати в себе? Вони там можуть і повбивати один одного, тим більше вони це все сіяли і віяли. Якщо опиратися навіть на цей прогноз, то в нас все-таки на квітень там доволі хороший прогноз. Принаймні, я, наскільки розумію, опираючись на цей прогноз, що буде зрозуміло вже в Україні, що там буде далі. Єдине, що підписати, узгодити можуть все це до осені. Але все ж таки там стихання 100%, які будуть відбуватися з квітня. Так що там... Ага, ось Аліна дала ще одне запитання, що Путін подзвонив дівчинці Саші із Запорізької області і попросив, щоб вона відправила йому огурчиків на Новий рік, а таким чином він якби їй пообіцяв зустріч з Дідом Морозом. Не треба загалом на це звертати увагу, тому що це неадекватна людина. Це людина, яка живе в своєму світі, і з однієї сторони, може, він і позвонив тій дівчинці, а з другої сторони, для чого він туди кожного дня посилає ракети. Тут не звертайте на це увагу, там це не зовсім не до кінця такі людина, яка в адекваті. Подивіться, будь ласка, Чернігів на 5 років, чи буде в нас достойний мер. Чернігів. Ну, дивіться, по запитанню по меру, у вас там не все просто. Якщо ми беремо по меру, то взагалі не здивуюся, якщо після війни ви свого мера виженете, чи це слідуючого мера всранним Вінником, тому що там конкретно у вас там така буде свої розбірки на рівні саме Чернігова, і потім ви виберете когось зовсім молодого, нового, і у вас прийде тоді конкретно, але поки ви там повоюєте в себе саме за мера. Якщо ми беремо розвиток на 5 років, нічого поганого сказати не можу, тому що чи буде Чернігів буде, чи будуть його достроювати будуть. Якимось чином Чернігів зв'язаний з військовими. Не здивуюсь, якщо це стане якесь військове місце, чи якось сама структура на військове перепрофільована, і там дуже все багато. Там доволі працююче місце, тут нам дають колесо фортуни. Це про те, що у вас там будуть все працювати, все крутитися, з бізнесом все буде добре і в людей буде робота. І тут, закінчуючи це все, тут у вас іще й буде якось дуже багато грошей. Так що все вас по Чернігову в мене нема поганого. Навіть відстроювати почнуть зразу ж, як тільки зможуть. Зразу ж там не будуть Чернігів тягнути, тому що там вже є якийсь план і є якась людина, яка це все просуває. Людина, яка, можливо, у вас в Верховній Раді представлена, не знаю, тому що він якось у владі, людина з влади. Так. Так, Катя пише, подивіться Харків. Харків я дивилась на 5 років, там все у вас нормально. Давайте подивимось на першу частину запитання, що там буде після війни. Харків після війни. Відстроювати Харків будуть зразу, його не будуть тягнути. Тим більше, наскільки я розумію, у вас там, напевно, вже закінчується навіть розмінування різного роду, тому що якось воно там доходить до якогось свого краю.
Так що там ті площини, які потрібно відвоювати, вони вже до весни повинні прийти до якогось ладу. В принципі, там відвоювати будуть зразу. Дивимось друге питання, чи можна там буде жити з дітьми, а чому ні? Так? Чи буде захист від Белгорода? А я взагалі не здивуюсь, якщо у вас там якусь саму круту захисну систему саме біля Харкова поставлять. Так що там у вас якийсь там залізобетонний захист. Так що все там буде ок. Так. Таня питає, у чому різниця різних колод карт, хто їх малює або придумує? Люди їх малюють або придумують. Тарологи, які по-своєму бачать, художники малюють вкупі із тарологами. Різні колоди, ну, тому що кому подобаються, ми різні люди, в нас різні колоди і там якась така конкретна тема, що кожен вибирає те, що йому подобається. Ми ж дівчата, нам комусь подобається червона сукня, комусь чорна, і правда це нормально. Так само і колоди Таро. Дуже багато людей з кожним роком з ними працює, тому є потреба на різні колоди. Цікаве питання, чи будуть природні катаклізми, що зачеплять Україну найближчим часом? Чи будуть в подальшому ще якісь великі пандемії? Давайте подивимось. Чи будуть природні катаклізми, що зачеплять Україну найближчим часом? Дивіться, таких надприродних катаклізмів я все-таки не бачу. Там нам обіцяють, в принципі, там якісь буревії, щось там зв'язано з водою, ну це щоб там щось таке прям неуправляєме, ні, справляться. Це може різного роду підтоплення. Якщо ми беремо конкретно на другу частину вашого запитання, чи будуть у нас пандемії, ще будуть. Я, наскільки розумію, ця пандемія в нас ще буде в слідуючому році, саме десь ще на початку зими, тому що там знову згідно двійки чаш, там якась нова мутація, і там, знаєте, люди знов чогось розочаровані, люди знов якось переживають, що там буде відбуватися. Так що там по пандеміям ще будуть, по катаклізмам, ну те, що було, нічого там уже. Знаєте, на рівні війни, то нам уже, знаєте, катаклізми то таке. Уже такого катаклізму, як Путін, то вже гіршого і не потрібно. Так. Скажіть, будь ласка, що чекає Вінницю після війни, як зміниться наш тил, чи зміниться місцева влада? Я так розумію, що це стосується Вінниці, чи зміниться влада Вінниці? Я думаю, зміниться, знаєте, працюю з країнами, готую, сьогодні буде в нас Білорусь саме по розвитку, і там частково вже починають дивитись на різних передачах Україну. Взагалі не здивуюсь, якщо під кінець року в нас теж поміняється влада слідуючого року. Щось там таке в нас намічається, що якщо ті, що там сидять на людських грошах, ті, хто вирішили, що вони туди зайшли навсігда, як Путін, то можуть дуже швиденько вийти, як наші військові повернуться. Так що тут ще в нас такий розвиток теж свій є. Якщо дивимось по Вінниці, то у вас теж якась зміна влади однозначно буде.
Там хороша, знаєте, яка новина, що там якось поставлять вимоги, і людина сама піде така добровольно примусово. Так що у вас там буде своя зміна влади, чи в найкращу сторону. Ну, як завжди, да? Сказати, що там це все всім буде подобатися, то ні, комусь буде подобатись, комусь не буде подобатись. В принципі, вони будуть робити для розбудови, якби працювати будуть. Сказати, що там люди будуть в захваті, я не можу. Тут все-таки не про те, що всі в захваті. Що чекає на Вінницю, саму Вінницю після війни? Ну, як ви розумієте, там ви не перший на тому, щоб вас відбудовувати, тому що очами Всесвіту Вінниця не так вже сильно постраждала від війни, так що там відбудова до вас дійде не зразу, там не буде питання відбудови, там буде стояти питання, щоб все працювало. То там більше гроші будуть вкладатися чи в бізнес, чи в підприємства, щоб у вас все саме працювало. Відбудова сама десь до вас прийде десь через років 2-3 після війни, не раніше, тому що, я ж говорю, тут зовсім другі пріоритети, якось ви мене вибачаєтесь, але очами світу не потребує так Вінниця стільки грошей, як, наприклад, потребує Харків. Так що тут потрібна трошечки якась справедливість. Я вас розумію, як вінничани, але там люди взагалі на вулиці живуть. Так, Людмила, може не на часі мої запитання, але боюсь, що потім я не зможу його запитати. Дріжджі шкідливі, щеплення – це добро, чи негативне ставлення до першого і другого? Це частина російської пропаганди? Так. Чи шкідливі дріжджі? Давайте перше питання. Чи шкідливі дріжджі? Ну, я не хочу вас розочаровувати, я не бачу, вони шкідливі, тому що, згідно короля жезлів, це якась працююча речовина, яка у будь-якому випадку є в нашому світі і завжди вона була. Не бачу в цьому ніякої хімії, вони просто якби потрібні для життя, для того, щоб вони робили якісь кардинальні зміни. І зараз згадую, що як мої дівчата були малі, і там, пам'ятаєте, це такий час, коли підростки, там якісь прищики, вони там в мене страдали, ридали, як всі дівчата, що десь якісь прищики вилазять, і ми тоді сходили в народну аптеку, і нам люди кажуть, що ви переживаєте, візьміть там якісь дріжджі з чимось там, і ті діти попили ті дріжджі, і де ті прищики подівалися. Так що тут є такі навіть приклад з нашого життя, так що тут я не бачу такого горя. А щеплення – це добро чи зло? Щеплення – це добро, так і питаю. Чи щеплення – це зло? Я не можу сказати, що це не добро і що це зло. Розкажу чому. Тому що питаємо, чи це добро, то нам говорять, що щеплення допомагає якимось чином виживати. І якщо ви маєте свійських тварин, то ви знаєте, що якщо ми кроликам не будемо давати прививки, то вони просто всі поляжуть. Так, так що тут, а питаємо, чи це зло, то нам говорять, з іншої сторони, да, зло, тому що по рицарю Пентаклів комусь вони прям ламають імунну систему. Я б тут сказала, що тут потрібно до кожного приходити індивідуально
і кожному підбирати оту систему, а не робити оцю систему, яку нам зараз заносять в медицину, що там усім поголовно сліпий, кривий, чи в тебе є онко, чи нема, робити щеплення, бо якийсь придурок там сказав. Так що тут неправильна частина, а інша частина, у нас зараз війна, давайте ми будемо критичне мислення включати, а не фантазувати. Загнали в нас на щеплення перед війною, правда? Загнали там велику кількість і зажимали нам пальці в дверях доволі сильно. Було діло? Було. Ви знаєте людей, яким дуже погано після щеплення? Я знаю велику кількість людей, знаю людей, в яких і збільшилось серце, і знаю людей, які не можуть вилізти з хвороб, і знаю людей, які не можуть перестати кашляти. Я знаю велику кількість людей. Чи всі люди вмерли? Не вмерли. І знову тоді повертаємось знову ж до цього всього, що це діло індивідуальне. Це не так, як робить наша медицина. Я сама з медицини, але оцей підхід до всіх, як до баранів, воно неправильне. І головний меседж цього говоріння в тому, що ми повинні виборювати свої права, а не бути стадом баранів, під яке нас підтягують усіх разом. Я не знаю, що там пише Вікторія, але по її меседж почитаю, там по Росії я давала прогноз, вона там написала. 30 лет живем в дупе, что появилось, основание жить лучше и на чем оно основано? На подачках, рыба гниет с головы, простые люди приспосабливаются к реаліям за окном. Я не знаю, що Вікторія мені хотіла донести, що я зробила на таро, то це риба гниє з голови, саме я про це й говорю в кожній передачі. Якщо мене називають чи зелеботом, чи порохоботом, я завжди людям говорю, що ви подумайте за себе, перш за все. Що одні вже прогодують своїх дітей, і не тільки дітей, а й внуків на багато років вперед. Що другі нажились і прогодують своїх дітей і внуків на багато вперед. А ви тут собі перепроїдаєте всім глотку, а не для цього це все придумано, ні? Так що для початку треба подумати за себе, а відповідати я можу тільки за себе, а не за того, хто там наверху. Чи прийме Україна нову Конституцію у 2023-2025 році, яка допоможе українцям добре жити? Всі страни будуть брати її за приклад з Конституції. Давайте запитаємо. Ну, ще за Конституцію прийдеться повоювати Україні, саме Україні. Тому що якщо ми беремо конкретно час, то це буде ближче в 25-му році, не раніше. І там, щоб вона сталася, то ще в нас ого-го, скільки ділив. Буде там перше, кажуть, що для початку закінчить війну, потім наведіть лад саме в управлінській системі, а потім тільки подумайте про Конституцію. Так що ще поки до тієї Конституції, як до неба. Воно не на часі і не буде на часі найближчі 2 роки. Це, знаєте, це наші фантазії. Будут ли разрушены дома, построенные россиянами в Мариуполе при освобождении города, и дома, которые они отремонтировали, и в них живут люди? Разрушенные в Мариуполе дома, которые...
Я не думаю, что кто-то будет специально разрушать дома. Вот этого я не вижу. То, что будет во время наступления какое-то попадание в один из этих домов, это будет. Но специально рушить я не вижу, что кто-то будет рушить эти дома. Я не знаю. Я так понимаю, что здесь, наверное, подпевает Соловей с российского телевидения, и оттуда, а зачем Украине рушить дома, которые построили? Почему их не оставить, я не пойму. Что они мало наших порушили? Я знаю, что мариупольцы, я слушала и российское телевидение, я всегда люблю слушать одну и другую сторону и делать анализ самим. Я знаю, что ваш город давно не вкладывали деньги, и в Мариуполе люди жили в таких чахленьких домах, это я увидела с телевидения. То есть у вас давно город требовал вкладывания денег. Россияне вложили. Молодцы, они вложили, потому что они и разрушили. Это немного в связи с теми репарациями, что им еще придется отдать. Но я так понимаю, что здесь конкретно напел Соловей. Я никогда не была на стороне власти. Я на своей стороне, я все время говорю, я на своей стороне. Что бы там ни придумывали конкретно ко мне, я имею свою точку зрения, я о ней говорю. Меня еще, знаете, что интересует? Вот вчера я там почитала, и пишет одна девушка, если я, конечно, там найду этот ответ, вопрос я вам зачитаю. Она мне пишет, ну, как бы дословно не вспомню, но сам мессенджер переведу. То есть она пишет: вот если бы вы не боялись, что вас назовут порохоботом, то вы бы тогда увидели, сколько ворует клан Зеленского, и вообще вот пошло, да. Так вот, я вам отвечаю, что я ни за кого не отвечаю, ни за Зеленского, ни за Порошенко. Я никогда не восторгалась ни Порошенком, ни Зеленским. Это раз. Вторая история. Я хорошо вижу, что происходит у нас в стране, но согласно вашему мессенджеру, я так понимаю, что вы видите, что я завтра буду стоять на Банковой и конкретно вот как бы внести то, что вы хотите. Но это же ваш посыл. Поэтому, раз вас это волнует, вы стоите, идете на Банковую и стоите, как бы это все несете. Слышали ли вы когда-нибудь, что я говорила, что я хочу во власть? Слышали ли вы когда-нибудь, что меня интересует политика как политика, вот конкретно, как я человек, который будет в политике? Вы никогда этого не слышали. Поэтому не начинайте мне пришивать свои мысли и не начинайте мне насаждать свое мнение. Потому что я никогда не была в политике, и я никогда не буду в политике. Она мне не интересна. Она мне интересна как таролог. Знаете, почему она мне как тарологу интересна? Потому что предсказать политику – это самое сложное, что может быть. В политике работают миллионы, и каждый день они изменяют сценарий в смысле выборов. И то, что я могу проследить развитие событий, пусть я там не угадываю время, но Таро в этом и не сильно. Но я вижу саму тенденцию. И если вы посмотрите годовые расклады, не очень-то я и далеко отпрыгнула. Если отпрыгнула, то, может, что-то не так назвала, но сам мессенджер был об этом. Поэтому у меня вот здесь такая больше творческая работа и научно-исследовательская, когда я как бы говорю пространство, а Таро это может просматривать. А Таро, если хороший таролог, то он и здесь может вот эту тенденцию вырыть, потому что это самая сложная тема. Но не надо меня прицеплять к политике, потому что я там никогда не буду и никогда туда не пойду. Она мне не интересна. Я ни с кем не хочу воевать, я хочу находиться на своем месте. Пусть вам не нравится мое место, но это мое место. Мало ли что мне не нравится в этой жизни.
Это без личности, это конкретно, чтобы все услышали, вот, на каком я месте. Так, скажите, пожалуйста, будет ли добыча сланцевого газа в треугольнике городов Славянск, Лисичанск, Бахмут, и будет ли восстанавливаться этот регион? Очень интересует судьба города Северска. Я давала прогноз по Донбассу, по-моему, месяца 3 назад. Там мы это все смотрели максимально подробно. То ли на 5, то ли на 10 лет, уже сейчас не вспомню. Не вспомню. Этот вопрос посмотрю, но это будет верхний просмотр. То есть, будет ли добыча сланцевого газа именно в Славянске, Лисичанск, Бахмут. Она будет, но она будет не сейчас, она будет через какой-то довольно большой промежуток времени. Там, согласно тройке мечей, вообще не удивлюсь, если там еще и люди выйдут, повоюют, чтобы ее там не было. Но согласно дьяволу, я так понимаю, что людей очередной раз обманут и как бы перевернут все на круги своя. Но это не сейчас, но она там будет. И там, увы, посмотрите Северск, город, судьба города Северска. Я не скажу, что Северск станет там прям огромным городом. По всем данным, он примерно таким же городом станет, потому что это и есть небольшой город, и как бы он завязан сам на себе. У вас там больше все-таки вот эта тенденция, когда люди будут переезжать в большие города, вот она сохранится, поэтому рано или поздно все-таки там вот эти переезды будут. Но останется ли этот город? Будет ли он работать? Да, он будет. Но там как бы со временем начнутся проблемы с работой. Вот конкретно по Северску. То есть у нас здесь тенденция того, что жизнь перетекает в большие города, у вас остается. Як буде з творчістю в Україні у післявоєнний час? Що саме в творчих напрямках буде запитаним в Україні та світі? Чи зможуть творці почувати себе незалежними і самодостатніми? Чи буде можливість людям творчих професій та майстрам, що створюють рукодільні шедеври, бути матеріально та морально задоволеними? Ну, знову ж, я чуть-чуть пробіжу наверх. Я записувала прогнози, я говорила, що 22-й рік, він взагалі нам про те, що в нас приходить інтернет в наше життя, і він буде рулити. І в нас 23-й, він перетікає саме про інтернет. Трійка – це про творчість, про творчі напрямки, і в нас саме 23-й рік про те, що творчість буде підніматись, буде розвиватися, і це буде на повістці дня. Все, що стосується творчості, все те, що зроблено своїми руками, все буде дорого, те, що з природних матеріалів, з природних енергій, тобто все туди. І тут давайте подивимось, чи зможуть творці почувати себе незалежними і самодостатніми. Я думаю, що зможуть. Тут ще йде підтримка від держави. Тут будуть різного роду міжнародні конкурси, так що тут воно точно буде. І чи буде у нас, що створять рукотворні шедеври, матеріально та морально задоволені. Матеріально та морально. Ну, як завжди, да, чи будуть задоволені так, але
якщо я питаю, а матеріально, то нам дають рицарі мечів. Тобто будуть задоволені ті, хто себе конкретно продвигає. Тут тема про те, що навчися продавати сам. А що буде саме тим, що після війни, як то воно там питалось? Що розвиватися буде? А розвиватись тут взагалі буде все те, що українське. Тут ще, знаєте, ідуть такі по жриці все, що максимально старе. Наприклад, от згадуємо, це у нас древляни, оці старі, потрібно буде витягувати саме оті, якщо це вишивки, самі старі вишивки, не оті, що має назву бракарда, да? А те, що наше генетичне, те, що в нас, і воно буде взагалі вся оця ідентичність наша, чим глибше ви залізете, чим воно буде старіше на рівні того, що робили колись. І це і дерев'яний посуд, це і глиняний посуд, це оці всі ремесла, які були забуті, тут і ковалівство, тут взагалі по десятки кубків, все те, що мало в нас в ужитку, займало свою долю. А в нас тоді все було руками зроблене, пам'ятаєте? Так що оце все буде оце все воно буде і на повістці дня. Тобто ми повертаємось до своєї ідентичності і ми будемо з цим працювати. Так що все туди. Чим старіше ви візьмете якісь вироби і їх зробите, тим воно буде старіша саме українська історія, та й буде мати потребу. Так. Скажіть, будь ласка, коли рівень життя українців по відношенню до нинішніх цін стане таким, яким було до війни, не раніше, ніж через 2-3 роки? Я вже говорила про це. В країні, де знищено багато підприємств, війна, немає надходжень до бюджету, кожна притомна людина розуміє, що зниження цін не буде. Ми живемо зараз за рахунок допомоги фінансової наших партнерів. Ми живемо за допомогу, але є якась певна кількість людей, яка заробляє гроші і платить податки. І це наші підприємці, і вони теж якби вносять свою ліпту в це все. Скажіть, чи скоро відбудують літак «Мрія», чи понесуть винні покарання за те, що допустили його знищення? Чи понесуть винні покарання? Ну, принаймні, шукати будуть. Я не бачу, що вони там особливо понесуть, тому що потім спустять на тормоза, але шукати там покарати будуть. Чи його відбудують? Я думаю, що відбудують. Там, це не так швидко, але його відбудовувати будуть. Він буде відбудований, але він буде в якійсь новій формі. Може він більш там технічно оснащений, там всяких новшеств покладають і будуть з цим працювати. Посмотрите, пожалуйста, те деньги, что к нам будут поступать, будут ли они потрачены в интересах страны полностью, или проблема воровства и после войны останется на прежнем уровне. А зачем после войны? У нас и сейчас все хорошо. Ну, вчисту я не скажу. Я не скажу, що це буде вчисту, тому що певна частина уходить в воду.
Чи буде це після війни? Там будуть після війни якісь дуже жорсткі розборки воєнних. Я це бачу, вони вже Таро нас показують. Тут хай наша влада боїться повернення воєнних. Там буде жорстко. Максимально буде для них якось нерадісно. Люди знову роблять ті ж самі помилки. Яке спілкування може бути з терористами? Від нашої молодушності і лояльності приходять біди від росіян, голодомор, геноцид, війна. Коли кожен українець зробить свій свідомий вибір, принципово відсікати росіян і називати речі своїми іменами, стануться зміни на краще. Війна розділила нас назавжди, брати не можуть бути вбивцями, а вбивці – братами. Росія має бути зі своїми громадянами в ізоляції, щоб вони своїми проблемами займались, а не зазіхали на життя інших. Ну, тут філософське питання. Перше, що я вас підтримую, Наталя, це в тому, що це дійсно відбулося і багато хто це побачив. Але зараз конкретно в справу повинні вступити історики, люди, які відповідають саме за цю інформацію, вони повинні її зберегти, донести і так далі. Тому що, чи був у нас голодомор? Був. Але ви ж пам'ятаєте, скільки мільйонів людей вони вже з'їли в той час. І наша влада вся, яка була, вона затирала цю інформацію. Цю інформацію не розповсюджували. Да, вони там взяли якісь 2 фільми, да, в нас внесли 1 день. Але це потрібно було вкладати гроші і показувати на весь світ, що вони несли. Але нас знову затерли, в нас були на всякі кінокомедії гроші, на що завгодно в нас були гроші, тільки не на історію. І зараз, якщо нам не дадуть історикам конкретно це донести, зробити різного роду музеї, написати, підтримувати всі книжки, які тільки будуть писатися про війну, оцю легенду художників, які будуть малювати, то есть, тут конкретно потрібно зробити те, що зробили євреї з Холокостом. Вони зняли не знаю скільки фільмів, вони зробили велику кількість розслідувань, вони донесли, що з ними зробили, і весь світ це про це знає, розумієте? Ніхто не сумнівається, що цього не було. Навіть прочитала позавчора десь якусь замітку, що знайшли якусь там німчиню, якій 92 роки, вона там в Освенціумі була якимось охоронником, і її притягли до відповідальності. Розумієте, як вони працюють? Як працює їхній Масад? І якщо в нас буде щось подібне, то тоді в нас оце не повернеться. І вони оце будуть відкатувати. Тому що давайте згадаємо, що робить Соловей і його команда, да? Його штаб. Вони ж дня на день оце яд капають, і з дня на день вони отруюють голови тим росіянам, і вони в кінці кінців ходять як під гіпнозом. І що всі там придурки? Ні. Тому що ми знаємо, що мільйони поїхали. Поетеса, по-моєму, Віра Полозова, от мене взагалі на прізвище дуже погані фамілії, саме пам'ять, і вона такий дитячий письменник, і вона зараз знаходиться в Швеції, і вона сказала, що ніколи не повернусь в Росію, тому що я не хочу мати до себе відношення того, що мої діти етнічні росіяни, етнічні вбивці. Оце свідомість. А що ми чуємо в цих різних передачах? Да, є нормальні люди, які розуміють, а велика кількість там задурманені. Так що тут в нас повинна бути політична програма, повинна бути програма виховання. І як зараз стали вчителі розказувати дітям, що Україна старша, що там росіяни, це ми їх породили, і вони, це наші, знаєте, оці сім'я не без урода, да?
Так що це наші посліди, які зараз прийшли вбивати батьків. Так що тут велика відповідальність на державі, саме на політиках, на людей, які хочуть прийти в політику, не переливати там з пустого в порожнє, а саме робити щось. Чи буде на 23-й рік прогноз? Буде. Людмила, чому ви не відповідаєте, чи Українська православна церква канонічна, і вона має право на існування, вона ж сім'я прихожан УПЦ, дітей онуків не хрестили, чому ви не хочете спитати у карт за Філарета, напевно, ви і без карт знаєте, що це за людина, а гоніння на УПЦ замовили американці за зброєю, що нам поставляють, бо їм потрібні свої секції розповсюдити по Україні. Ух, як повіяло московським співом, аж тріщить за ушами. Я не буду вам як таро, я вам розкажу як людина, знову ж свідомий громадян своєї країни. Давайте на секундочку згадаємо, у нас стільки років московський патріархат. У нас тут керував, і чи платив московський патріархат в Україні хоч якісь налоги? О чудо, ні. Чи платив московський патріархат в Україні хоча б за світло? О чудо, ні. Але він обростав землями, він обирав наших людей. Ну, так, вони там працювали певною мірою, і навіть згідно там якісь статистики, я знаю, що Почаєв здавав, при тому, як долар був 4 тисячі, 4 ще гривні, 4 тисячі, неправильно сказала, 4 гривні, то вони вже тоді здавали по 5 мільйонів гривень, бо я саме тоді знаходилась в Почаєві. І знаєте, де вони взяли на війну з Україною? Догадуєтесь? Так, їм принесли самі наші віряни. І зараз самими нашими грошима та по нашій шкурі летять наші ракети. Ви цього не знали? Почитайте. Відкрийте. І зараз їх треба гнати поганою мітлою. Вас ніхто не заставляє йти в різного роду церкви, спільноти і так далі. Ви можете молитись самі собі. Не хочете УПЦ, створіть свою церкву. Україна незалежна держава, можете створювати, що вам подобається. Але ви носите, да, от з однієї хати в іншу, те, що вам сказав батюшка. І хіба це не наші московські попи подавали списки, де було написано всіх, кого призвали з різних сел, з різних міст в ЗСУ? І хіба не робилася робота, коли ходили ці віряни і розказували всім, що ми одна сім'я, що не потрібно супротивлятися, у нас одна земля, до нас прийшли фашисти, вони на нас вбивають, а ми їх повинні зустрічати, бо ми браття. Теж це секретна інформація. Чи не наші московські православні проводили біля Чорнобиля по тим закритим стежкам росіян? Теж закрита. Я вже не балакаю про все те, що СБУ повиставляло. Так що мені не потрібно розказувати московську фігню і пересказувати співи Солов'я. Так, я бачу, що у нас такий ефір, знаєте, позитивний. Я прийшла, посварилась і пішла. Так. Ну, які питання, такі ефіри? Так. Так, про Крим. Давайте я закінчу про Крим. Так.
Ні, давайте я ще чуть-чуть ось поправлю, мені дуже подобається. У мене написала Fox. Ви говорили, що наступ Білорусь буде через Волинь. Чи далеко вони зайдуть, і чи багато розрухи зроблять в області, чи варто кудись виїжджати з маленькими дітьми? Я вам говорила, що там стоїть, Волинь стоїть, може це буде якась диверсійна група, але там воно буде. Марія Петрова відповідає від мого імені, я наскільки розумію, вона пише, вона ж говорила, що наступ з Білорусь буде 15 грудня, оце такі прогнози. Так от, шановна Марія Петрова, почитайте, будь ласка, сводки СБУ, і ви не повірите, за цей час, а саме в цю неділю, з Білорусь зайшло декілька диверсійних груп, так, їх там всіх перестріляли, але вони зайшли. Що, ваша картинка світу рухнула? Ну, не слухайте мій канал. Якщо ви щось не знаєте і про це не труплять по телевізору, то це не значить, що цього не було. Я можу десь не вгадати з датою, тому що це Таро не бачить, але те, що це є, то це є. І не потрібно одягати розові окуляри. Так, коли в Україні відмінять обов'язкову службу в армії і зроблять контракт? Ну, я відповідала, Ольга, на це запитання. Після війни у нас дуже швидко стане контрактна служба. На протязі буквально 2 років у нас стане контрактна служба, але це буде служба обов'язкова для всіх. Вона буде контрактна, за її будуть платити, як в Америці, але вона буде обов'язкова для всіх. Так і хотіла по Криму, наскільки сильним буде розрушення в Криму. Я не можу сказати, що він буде розрушений так, як наш Бахмут, так, як в нас Харків. Він такий розрушений не буде, але там розрушення будуть. Вони будуть, тому що там саме основна тема – це військові частини, а там, де військові частини, у нас живуть люди, це наша дійсність, і ми так живемо. Ну, я так бачу, ефір у нас такий був сильний, емоційний. Якщо у вас ще залишились питання, будь ласка, пишіть. Я вам обов'язково вийду і вам напишу під цим відео, будь ласка, пишіть, тому що просто гублю запитання. Всіх дякую, якщо у вас є запитання, пишіть. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Будь ласка, підписуйтесь, якщо хтось не був записаний. Всім гарного вечора, тихого дня і всім взагалі спокійного життя. Хай все погане, що я сказала, не здійсниться. А нам буде тільки все хороше, хай буде на нас сходить Божа благодать, а